Вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує актуальне інтерв'ю. І сьогодні гостем студії, є перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій Василь Іванович, вітаю вас. В нашій студії Взаємно. вітаю вас, вітаю глядачів. Ми спілкуємося між двома пленарними засіданнями однієї сесії. Попереднє було 15 лютого, першого березня буде наступне. Якщо можна, коротко ваш аналіз того, що відбувалося на першому засіданні, наскільки ви задоволені результативністю роботи депутатів і чи очікуєте таких самих результатів 1 березня? Перше пленарне засідання 27-ї сесії обласної ради відбулося 15 лютого. Ми розглянули всі ті питання, які були внесені в порядок денний першого пленарного засідання. Найважливіший результат роботи прийняття відповідних рішень. Всі рішення прийняті, вони обговорені. Попередньо не були розглянуті на засіданнях постійних комісій обласної ради, на засіданні президії обласної ради, фахово опрацьовані. Тому безпосередньо на пленарному засіданні великих питань не виникало. Зміни, звичайно, були, але найважливіше, що рішення прийняті, вони підписані, вони мають можливість зараз бути реалізовані. Що стосується другого пленарного засідання, порядок денний його ми прийняли. На першому пленарному засіданні, але у міжсесійний період відбулося засідання постійних комісій обласної ради, які рекомендують додатково до розгляду на другому пленарному засіданні ряд питань. На найважливіших з них я зараз зупинюся. Про звіт голови обласної державної адміністрації щодо здійснення повноважень делегованих обласною радою обласній державній адміністрації відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні. Та про місцеві державні адміністрації, обласна рада делегує встановлений законом чіткий перелік повноважень обласній державній адміністрації. Ви знаєте, що обласна рада, так само до речі, як і районні ради, не мають своїх виконавчих органів, а є виконавчі апарати обласної ради, які не є виконавчими органами, які просто організаційно, юридично технічно забезпечують діяльність депутатського корпусу обласної ради. А фактично, виконавчим органом обласної ради, відповідно до чинного українського законодавства, є обласні державні. Державні адміністрації. Тому обласна рада делегує ряд повноважень, а обласна державна адміністрація повинна виконувати ці повноваження і звітувати один раз у рік про виконання цих повноважень. От безпосередньо на другому пленарному засіданні, в сесії обласної ради, голова обласної державної адміністрації і буде звітувати про виконання цих повноважень. Вони є різні, їх є багато. Даний проєкт рішення розглянуто на всіх. Постійних комісіях обласної ради прийнято е, рекомендувати розгляду на сесію обласної ради. Я думаю, що безпосередньо на сесії буде багато питань щодо діяльності обласної державної адміністрації, щодо соціально-економічного розвитку, всі галузі, всі напрямки, всі можливості, які сьогодні має обласна державна адміністрація. Депутати будуть задавати запитання, ну і безпосередньо пропонуємо затвердити звіт про виконання делегованих повноважень. Обласної державної адміністрації наступне питання, яке є дуже важливе, це про виконання обласного бюджету за 2018 рік. Ми е підіб'ємо підсумки. У нас вже є всі цифри. Контрольні цифри за 2018 рік ми знаємо, що у нас бюджет виконаний. Навіть він перевиконувався. Ми мали можливість додаткові кошти спрямовувати на соціально-економічний розвиток території, на інші видатки обласного бюджету. Але ми зараз підведемо підсумки і побачимо всі контрольні цифри, які стосуються 2018 року. Внесення змін до обласного бюджету на 2019 рік. Практика показує, що Є видатки, які не в повній мірі виконуються за поточний бюджетний рік. Наприклад, в силу тих чи інших обставин були виділені кошти на реалізацію тої чи іншої програми, на виконання робіт на тому чи на іншому об'єкті, але вони не були в повній мірі використані. Такі кошти залишаються як вільний залишок на кінець 2018 року, і станом на 1 січня 2019 року вони повертаються назад в обласний бюджет, і ми маємо можливість зараз переглянути, чи є потреба сприймати, Римувати ці кошти назад на виконання тих чи інших робіт по тому чи іншому об'єкту, по тій чи іншій програмі. Чи можливо є потреба скерувати ці кошти на якісь інші видатки з обласного бюджету? Це буде предметом розгляду при внесенні змін до обласного бюджету на 2019 рік. Значна частина коштів буде повернуто на виконання тих завдань, які були поставлені у 2018 році. А певна частина коштів буде направлена на видатки за пропозиціями депутатів обласної ради обласної державної. Адміністрації, ми зможемо, я думаю, знову ж таки додаткові кошти спрямувати на соціально-економічний розвиток території. Важливе питання про інформацію начальника Головного управління національної поліції Івано-Франківській області, про результати діяльності органів національної поліції за 2018 рік. Згідно законодавства, керівник поліції в області звітує з інформацією про 2018 рік. Це будуть названі статистичні дані. По всіх напрямках діяльності поліції у нашій області я хочу зразу сказати, що матеріали показують про позитивну динаміку роботи нашої поліції. Але я думаю, що депутати будуть мати дуже багато питань, які будуть стосуватися і конкретних справ, і конкретних напрямків. Ну, звичайно, що та інформація, яка буде нам дана, вона буде взята довідома і оцінку ми не даємо. Але інформація буде не тільки для депутатів, але й для громадськості нашого краю про роботу. Національної поліції в нашій області у нас п'ять питань буде про виконання наших обласних програм. Це ті програми, які закінчують свою дію. Ми обов'язково слухаємо про їх виконання. У нас так прийнято, що коли програма завершується на сесії обласної ради, виконавець звітує, як використані кошти, про яких по яких напрямках, по яких заходах чи вдалося реалізувати мету програми. От У нас є таких п'ять програм, дія яких закінчилася. Ми на сесії послухаємо звіт про їх виконання. Це і програми у сфері охорони здоров'я, енергозбереження. І у напрямку розвитку місцевого самоврядування і в інших напрямках. Із додаткових питань, які внесені постійними комісіями обласної ради, я хочу акцентувати увагу на чотирьох з них. Вони є надзвичайно важливі. Про припинення діяльності Миколичинської спеціалізованої загальноосвітньої школи інтернат Івано-Франківської обласної ради, ви знаєте, що зараз відбувається реформа освіти, зокрема, реформа інтернатних закладів освіти. Інклюзивне навчання, і, звичайно, що ця реформа стосується нашої області. Тому ми приймаємо рішення про припинення такої спеціальної школи інтернату в Миколичині. Але одночасно наступним питанням ми розглядаємо. Про створення обласного закладу оздоровлення та відпочинку карпатські мрії Івано-Франківської обласної ради на базі Миколичинської школи-інтернату ми хочемо творити такий оздоровчий комунальний заклад обласної ради. Це буде перший комунальний заклад Івано-Франківської обласної ради, який буде надавати. Послуги з відпочинку та оздоровлення дітей ми плануємо, якщо все буде добре, і то вже цього року він повинен запрацювати. Ну а в наступному ми будемо його розвивати, вкладати кошти для того, щоб наші діти могли оздоровлюватися, в тому числі за кошти обласного бюджету, інших місцевих бюджетів, не тільки за межами нашої області, але в нашій області і в першу чергу, чи в тому числі у нашому оздоровчому закладі. Ще одне питання: це про припинення діяльності вже Тлумицької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат Івано-Франківської обласної ради. І знову ж таки на її базі створення Івано-Франківського обласного центру соціальної підтримки дітей та сімей Івано-Франківської обласної ради дуже актуальне питання. У нас сьогодні є необхідність створення такого центру. У нас сьогодні є категорії сімей, дітей, які потребують такого догляду, такої допомоги, оперативного вирішення тих життєвих складних життєвих обставин, які вони попадають. Утворюючи такий центр, ми зможемо. Консолідувати зусилля і обласної ради і обласної державної адміністрації всіх соціальних структур для того, щоб ми могли допомогти таким людям сьогодні. У нас є створені такі відповідні установи, але вони розкидані. Соціальний гуртожток калуші інші заклади Івано-Франківську, ще там якісь інші в верховині. А так ми зможемо об'єднати, консолідувати і найважливіше, ми зберігаємо робочі місця. Ми будемо пропонувати тим людям, які сьогодні працюють в школі інтернати. Будь ласка, переходьте на роботу і працюйте у відповідному Айному центрі це далеко не повний перелік питань, які включені для, для розгляду на другому пленарному засіданні. Я не виключаю можливості додаткового внесення питань порядку денного, але вірю, що. Друге пленарне засідання пройде. І ми приймемо ті важливі рішення, які сьогодні є актуальними для громади Прикарпаття. Ви згадали про те, що буде звіт керівника поліції області на попередньому пленарному засіданні? звітував прокурор обласний. Ви, як заступник голови обласної ради, чи задоволені співпрацею з правоохоронними органами і взагалі зі станом законності ваша оцінка стану законності на Прикарпатті? Ми можемо співпрацювати відповідно до законодавства, тобто обласна рада не наділеними там функціями контролю функціями надання оцінки. Ми е, слухаємо інформацію. Але та співпраця, яка існує сьогодні, коли виникають будь-які питання діяльності правоохоронних органів, чи до нас поступають заяви, чи є потреба розглянути, ми розглядаємо дані питання спочатку на профільних постійних комісіях обласної ради. Ми завжди маємо представників правоохоронних органів, які надають там фахову відповідь, допомогу в організації вирішення того чи іншого питання. І на даний момент я би сказав, що така співпраця є, вона є добра, вона є позитивна, і надіюся, що і надалі вона так буде. А що стосується конкретно Но інформації про 2018 рік я думаю, що питань буде багато, бо в них завжди питань є. Але на мою думку, загалом, ми можемо позитивно охарактеризувати той стан справ, які є в нашій області, і та співпраця, яка існує з органами місцевого самоврядування. Ну і ще одна така резонансна подія. Минулого тижня ми визначили п'ять років часу кривавих подій на Майдані, фактично закінчення протистояння. Ви були учасником безпосередньо, ви були в Києві. З погляду цих п'яти років, як би ви оцінили, можливо, і, і свої дії, і дії, ну взагалі чи правильно в той час робили, на вашу думку, очільники протестів, якщо так можна назвати, і чи. Ну, наскільки з цих п'ять років змінилася свідомість наших людей, змінилося ставлення влади до громадян, громадян до влади? Дійсно, п'ять років пройшло з Революції Гідності. Це було 5 років е нашого вшанування Героїв Небесної Сотні. І е я в той час був народним депутатом України безпосередньо був очевидцем тих подій. І Біль людська ще залишається. І... І пам'ять є дуже свіжа, бо п'ять років це, це дуже мало часу. І сьогодні, з відстані часу, п'яти років ми робимо певні висновки, і найважливіші з них, на мою думку, є наступні. Перше, це те, що народ творить історію, і під час Революції Гідності народ показав це і доказав це. І влада повинна не просто слухати народ, але чути. І якраз тоді влада не чула народ, а вирішила зробити так, як. Вважала зробити за потрібне. Ми пам'ятаємо, що було прийнято рішення не європейська інтеграція, а навпаки, розворот у сторону Росії, російський вектор розвитку України, і народ піднявся, і це був початок початок революції Гідності. І ті всі події, які як наслідок революції гідності виникли і зараз продовжуються в нашій державі. Наступний висновок, про який я хотів би сказати, це те, що Люди не виходили на Майдан заради того, щоб поміняти прізвище президента, чи прізвище прем'єр-міністра, чи будь-якого іншого чиновника. А люди вийшли на майдан заради зміни системи, щоб змінити систему, щоб провести реформи в Україні, щоб змінити Україну. Сьогодні я хочу сказати, що Україна, на мою думку, вона змінилася. Вона стала більшою, більш українською. Ми чітко е, говоримо про європейський вектор нашого розвитку, ми проводимо реформи, ми намагаємося змінити українське суспільство, але сьогодні є дуже багато питань. І перше питання, яке виникає, е, чому ті люди, які віддавали наказ які виконували наказ на Майдані, ті злочини, які були вчинені, розстріли Небесної Сотні, чому до сьогоднішнього дня ми не знаємо їх прізвищ і чому сьогодні, до сьогоднішнього дня вони не покарані. Пройшло п'ять років. Я е, прочитав висновок Міжнародної правозахисної організації з цього приводу. Ну, підсумок цього звіту їхнього є ну, доволі однозначний. Е, це є ганьба української влади, що до сьогоднішнього дня ми не отримали відповіді на ці питання. Є інший приклад: Сергій Горбатюк, який сьогодні очолює відповідне управління Генеральної прокуратури України, який прямо заявив буквально декілька днів. Про те, що сьогодні українська влада не зацікавлена, чи краще сказати, не сприяє в розслідуванні злочинів майдану. Це ті питання, які сьогодні турбують всіх. Ми не часто про них говоримо. Але біль у душі сьогодні є, і тих родин, і всіх учасників майдану, і я думаю, кожного українця, чому за п'ять років ми не отримали відповіді на ці питання. Є інші запитання. Чому за цих п'ять років Україна стала найбіднішою країною Європи? Це є факт. Нас навіть вже Молдова перегнала. Чому за цих п'ять років мільйони українців виїжджають на роботу за кордон? І якщо задати запитання сьогодні у вищих навчальних закладах нашої молоді, де би вони хотіли працювати, більшість з них сьогодні піднімає руки, що вони мріють виїхати за кордон і там працевлаштуватися. Сьогодні може виникати багато запитань. Як так сталося, що сьогодні розмір пенсії, той, який сьогодні отримує пенсіонер, у переважній своїй більшості, ну і навіть розмір зарплати може бути нижчий, як ті комунальні платіжки, які сьогодні приходять людям, що їм треба заплатити там за газ за інші комунальні послуги. Таких питань чому сьогодні є дуже багато і не завжди на них є відповідь. Тому сказати сьогодні, що ми завершили боротьбу за Україну, це буде неправда. Боротьба за Україну продовжується. Але хотілося би, щоб ця боротьба була боротьбою стратегії, боротьбою концепцій, боротьбою ідей, щоб це не була боротьба збройна, щоб це не була боротьба революційна. Оце найважливіше є, щоб ми доказували один одному, яким шляхом нам краще рухатися, яку країну ми хочемо побудувати, щоб це був суспільний діалог, і щоб ми разом спільно могли прийти до кращого майбутнього України. От коли ми зможемо. Отримати відповіді на ці питання, І коли ми зможемо побудувати європейську Україну за змістом, тоді ми можемо сказати, що ті завдання, які перед собою ставила революція гідності, що вони виконані на сьогоднішній день. Ми є по дорозі, по якій нам треба йти ще довго, аби реалізувати ті всі завдання, які перед нами стоять. І цей якраз є наше спільне завдання і влади, і суспільства, і народу побудувати істину європейську Україну. Я думаю, що це буде найкраща наша відповідь і найбільше наше вшанування. І Героїв Небесної сотні, і всіх тих людей, які приймали участь у Революції Гідності? А от чи на вашу думку немає зараз загрози, що можна розвернути країну знову на 180 градусів, якраз зважаючи на те, що ви назвали, і високі комунальні тарифи, і те, що безробіття збільшується, розчарування людей є після революції, і нікуди не дітися. Чи є загроза, скажімо так, Антиєвропейського реваншу я думаю, що на даний момент такої загрози нема. Більшість українського суспільства сьогодні чітко підтримують європейський вектор розвитку нашої держави, і я думаю, що наступний президент України однозначно буде проєвропейським. Це буде людина, яка буде продовжувати. Будувати європейську Україну здійснювати ті реформи, які сьогодні необхідні в Україні. На жаль, сьогодні більшість тих реформ, які сьогодні проводяться, насправді вони не є корисними, і ми бачимо це, і люди це відчувають. Багато є псевдореформ, які називаються, ніби вони є реформи, а насправді вони тільки погіршують життя людей. Тому я впевнений, що наступний президент України чітко буде рухатися в сторону Європи і ці кроки будуть швидшими, і ми зможемо говорити про успішність проведення реформ і перетворення України. 44 претенденти. І зараз маємо які, людей, які хочуть бути президентами України. От ви за ситуацією і в Україні, і в області. Наскільки гостра зараз передвиборча боротьба, і можливо, чого варто очікувати? Ну, дійсно, кандидатів є 44, але ми розуміємо, що насправді їх не 44, їх набагато менше, тому що реальних кандидатів є небагато. Багато з них є так званих технічних кандидатів, і це ще одна наша біда, тому що 44 кандидати. Я рахую, що це не дуже правильно. Ми можемо говорити про демократію, але повірте мені, що сьогодні окремі кандидати виконують якусь функцію свою, хтось є для того, щоб пропонувати. Кандидатів до складу дільничних та окружних виборчих комісій, хтось є для того, щоб як однофамілець забрати голоси в іншого кандидата у президенти України, хтось там ще інші виконує. Тому насправді ми добре розуміємо, що кандидатів є не так багато. Сьогодні, на жаль, ми бачимо боротьбу виборчих технологій, а не боротьбу стратегії, концепції побудови Української держави. Сьогодні ми бачимо політичні гасла. Сьогодні ми бачимо, коли намагаються опонентів очорнити. Ми бачимо різноманітні фейки. Сьогодні ми бачимо можливість підкупу людей. І на жаль, сьогодні ми мало бачимо фахової дискусії, яка Україна нам потрібна, але це повинна бути дискусія на рівні експертів, на рівні фахівців для того, щоб ми чітко могли розібратися, хто що з кандидатів пропонує, яка програма, чим вони відрізняються, яку, який план дій ми обираємо. Отак би було правильно. А сьогодні вже навіть бачу по інтернету дійшло до того, що вже розказують. Як можна взяти гроші і не проголосувати не проголосувати за того чи за іншого кандидата? Що там візьміть з собою там нитку? Якщо вас заставлять сфотографувати бюлетень? То ви собі поставите ниточку, і з ниточки зробите галочку напроти того кандидата, за кого вас заставляють, бо вам дали гроші. Після того ви ниточку заберете, сфотографуєте, заберете і поставите галку там, де підказує ваше серце і розум, за кого ви хочете проголосувати. Вже навіть отакі є допомога, як людям вийти з цієї ситуації, яка є. Ми бачимо сьогодні дуже багато інформації є про можливий підкуп виборців, відкриті сотні кримінальних справ. Знаю, що Верховну Раду буде поданий законопроект про кримінальну відповідальність за порушення виборчого законодавства. Це все є правильно, тому що люди мають зрозуміти і відчувати той, хто сьогодні хоче сфальсифікувати результати виборів, він буде за це відповідати. І ми вже проходили це в новітній історії України. Ми знаємо, чим це закінчилося. Не дай Боже. Аби ті події не повторилися, дуже важливо, що новий президент України має бути легітимний і визнаний всім українським суспільством. Люди мають довіряти цій людині і бути впевнені на 100%, що людина перемогла чесно і справедливо. Якщо такої довіри не буде, то ми розуміємо, які явища ну можуть виникати. А сьогоднішньої ситуації в Україні нам цього дуже не треба. Тому дуже важливо, щоб ми перейшли. Знову ж таки повторюся площину стратегії, концепції розвитку, що ми обговорювали от оцю тематику, але що ми були впевнені у справедливості виборів українців. Ну але от по те, що ми говорили, п'ять років після революції гідності, гідності і тут е, люди якось змушені думати, як їм гроші взяти і проголосувати і якось викритися з цієї ситуації. Чому так сталося? На вашу думку, ми маємо бути відповідальні за своє рішення. І ми маємо розуміти, що президентські вибори це є найважливіші вибори. Так побудована система організації публічної влади в Україні, що від президента залежить найбільше, якою Україна буде. Ця система, в першу чергу, скажу, що вона є неправильна. Цю систему треба змінювати. Не може від однієї людини залежати доля України. Ви ж пам'ятаєте, 2004-2005 рік вибори президента. І пам'ятаємо, чим закінчується помаранчева революція, тому що люди не вірять тим результатам, які оголошує центральна виборча комісія. Ми маємо 2010 рік передача влади від одного президента до другого президента, і чим воно закінчується. Закінчується знову ж таки революцією гідності, і люди не вірять президенту і не вірять у ті кроки, які він роблять. Тому у нас в Україні знаєте так: якщо нема наступності передачі повноважень президента. То як правило, у нас відбуваються революції. То нам потрібно поставити край цьому, і нам потрібно змінити організацію влади настільки, щоб посада президента не була настільки визначальною в державі, тому що насправді одна людина від однієї людини сьогодні залежить доля кабінету міністрів, великий вплив на Верховну Раду, на правоохоронні органи і так далі. Але ми маємо те, що маємо, і сьогодні влада системи влади є така, тому насправді вибори президентські є найважливішими. І від вибору кожного з нас залежить доля України, доля наших дітей. І ми повинні це зрозуміти, що президентські вибори це не шоу, що президентські вибори це не якесь святкування, що це ну, не можна, знаєте, просто прийти і всупереч. Ну, бо от ми, ми так проголосуємо, а, аби, аби посміятися, аби ну, так, аби чи комусь на зло. Це ж є наша з вами відповідальність, і до цього треба віднестися дуже серйозно і дуже відповідально. Перед тим як робити вибір, треба проаналізувати не хто що говорить, не політичні гасла там на бікбордах, а проаналізувати дії конкретних політиків. Хто вони є, що вони зробили для України? Ким вони були раніше, як вони працювали, яка сьогоднішня їхня програма, що вони пропонують, чи пропонують взагалі вони щось, чи це просто є. Політичні гасла, а насправді програми немає. Якщо ця програма є, треба вивчити її. Треба, е якщо коли буде обраний президент, він має відповідати за реалізацію своєї програми. Ми ж пам'ятаємо 5 років назад. Закінчити війну за пару тижнів. Ну було таке, пам'ятаємо, що було таке. Тисячу гривень заробітна плата кожному українському солдату. Було таке. Долар буде по 12 гривень. Було таке, було таке. Розвиток економіки і так далі, і так далі, і ми сьогодні повинні проаналізувати, чи виконані та чи виконана та програма, з якої людина йшла на вибори. Якщо вона не виконана, то давайте ми зробимо свої висновки і, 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 і зробимо свій вибір. Так само і щодо всіх інших кандидатів не просто подобається, не подобається, що написано там у нього на бікборді, які гасла, а взяти програму, почитати від букви до букви, проаналізувати і сказати, так. Ця програма майбутнього України, і я хочу голосувати за цю програму. І я буду контролювати, як ця програма виконується. Якщо вона не виконується, то я буду запитувати майбутнього президента, чому він написав одне, а насправді його діяльність не відповідає тому, що було сказано у його передвиборчій програмі. Тобто, ми повинні бути політично грамотними, відповідальними і розуміти, що від кожного з нас залежить доля України. Один голос може вирішити дуже багато. От, коли ми зрозуміємо, усвідомимо це, я думаю, що тоді наш вибір буде. Свідомий і на користь держави. Ну, але чи є зараз в українців можливість запитувати президента, от чому ти виконуєш чи не виконуєш програму? Фактично, закону про імпічмент нема. Єдиний спосіб ну зняти до такого це Євромайдан. Оскільки Янукович був прецедент. Для того, для того щоб така можливість виникла, то треба підтримувати тих кандидатів, які сьогодні пропонують у своїх виборчих програмах внесення змін до законодавства про імпічмент президенту. І є такі є такі кандидати, які пропонують, що в першу чергу вони. Будуть пропонувати внесення змін до законодавства, щоб будь-який президент міг відповісти, і коли виникає така необхідність, щоб був проведений всеукраїнський референдум про відповідальність президента. Насправді, сьогодні, відповідно до нашого українського законодавства, це неможливо. Але якщо змінити законодавство, то це буде можливо. Треба вчитати, хто пропонує такі зміни до законодавства. І за тих людей голосувати, тому що після президентських виборів будуть парламентські вибори, як завжди, та політична сила, від якої кандидат стане президентом, буде мати велику можливість перемоги на наступних парламентських виборах. Ну і буде можливість реалізувати ті програмні засади, які сьогодні висловлюють ті чи інші кандидати у президент. А треба подивитися, хто сьогодні готовий зробити ці зміни і за тих людей проголосувати. Ну і наостанок в обласній раді фактично кожна фракція має свого кандидата, якого вона буде підтримати, якого підтримує на вашу думку, чи вдасться працювати в органах міс місцевого самоврядування конструктивно за таких умов? Чи взагалі наскільки прикарпаття схильне до демократії такої представники? Я впевнений, що вдасться працювати, тому що дійсно сьогодні в обласній раді є представники шести політичних сил. І кожна з цих політичних сил має свого кандидата в президенти. І, звичайно, що вони підтримують свого кандидата в президенти. Вони будуть агітувати, вони будуть переконувати людей, вони будуть інформувати людей, чому треба проголосувати за одного кандидата, а не а не за іншого кандидата. Це є одна. Справа інша справа є Івано-Франківська обласна рада, орган місцевого самоврядування, який має свої повноваження, має свої функції. Наші сьогодні завдання прийняття якісних рішень, які будуть на користь громади Прикарпаття. Я думаю, що ми зможемо розділити. Політичну складову і складову соціально економічного розвитку Прикарпаття в цьому впевнений. Най... Найбіль... найголовніша форма діяльності обласної ради це є сесія. Сесія 1 березня покаже це. Я впевнений, що ми будемо конструктивно працювати над прийняттям тих рішень обласної ради, які сьогодні очікує громада області. А поза межами обласної ради. Ми будемо займатися політичною діяльністю в неробочий час, хто має можливість це робити, йти, переконувати наших людей, агітувати за ту чи іншу програму кандидата. Ну і найважливіше, аби після президентських виборів Україна отримала можливість розвиватися, аби українці реально відчули покращення життя. Ну і ті завдання, які ставила революція гідності, які ми сьогодні ставимо, які очікує нас народ, які заслуговують наші люди. Аби вони нарешті поступово почали реалізуватися. Дива не буде. Не буває так, що там помахом палички чарівної раз Україна змінилася. Це є щоденна повсякденна праця. Але якщо є політична воля найвищих посадових осіб держави змінювати Україну, це є дуже важлива складова українського успіху. Я бажаю нам, щоб після президентських виборів ми отримали таку політичну волю, іби Україна насправді розвивалася і ставала європейською високо державою. Дякуємо за розмову. Василь Гладій, перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради, був гостем нашої студії. Нагадаю, що 1 березня обласне телебачення Галичина буде транслювати сесію в прямому ефірі, тож можемо спостерігати за тим, яке рішення ухвалюють депутати. Дякую вам за розмову, глядачам за увагу. На все добре.